Українські спецпризнаженці взяли до рук віртуальну зброю і позмагалися з цивільними під час турніру з популярної комп'ютерної гри Counter-Strike. Хто переміг – загартовані профі чи звичайні геймери, знає Ольга Жидецька. Військові 3-го окремого полку спеціального призначення позують у повній бойовій амуніції. Але застосувати прилади нічного бачення та зброю, що називається у реалі, їм не доведеться. На еліти українського війська чекає бій віртуальний. Суперник серйозний. Завзяті геймери, котрі просиділи, граючи в Counter-Strike, не одну годину. Друзі, це настоящий спецназ. І зараз ми подивимося і перевіримо, хто ж буде профі. Спецпризначенці кажуть, на дозвіллі і самі полюбляють відпочити за популярним шутером. Та й з комп'ютерної гри мають професійний зиск. Ти розслабляєшся, коли граєш. Ти знаєш, що можна поіграти з такими ж, як ти, бойцями, тільки по сіті. Отработати якусь тактику, яку потім можна реалізувати вже на тренуваннях або в бойовій обстановці. І цивільні суперники спецпризначенців по турніру відзначають, у таких опонентів є чому повчитися, бо прохолоджуватися під час гри професійні бійці їм не дали. Дуже цікаво, необичний досвід, необична у них тактика, непредсказуємо так і грали, можна сказати. Я не знав, як діяти в деяких ситуаціях. Мені подобалось, було складно, потно, як говориться на нашому сленгу. Все отлично. Щоправда, цього разу загартовані у справжніх боях вояки поступилися команді цивільних завсідників віртуального світу. Однак спецпризначенці задоволені. Кажуть, на ці змагання прийшли не за перемогою. Напомніть собі, що ви, посетителі, учасники виставки, розуміли, що життя, вона не тільки в комп'ютері, але вона ще є і вживу. Де вживу є війна, де вживу погибають люди. Після віртуального бою у вихідні офіцери 3-го особливого полку спеціального призначення повертаються до щоденної служби, зокрема і в зоні проведення операції об'єднаних сил. На передовій бійці з 2014 року. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».